Червоноград, Львівщина, шахтарське місто на заході України, яке в буремні часи війни переживає ще й важливі перетворення, вирішує, яке майбутнє обрати. Пан Ярослав працював на одній з тутешніх шахт. Каже відверто, у розвиток видобутку вугілля не вірить. А вони не можуть працювати продовжувати, тому вони вже їхнє життя закінчили шахти. Вони ж були розраховані 40-50 років. І моя така думка, що це не залежить від чиєї спримки, якщо хтось стів, взяв, закрив на колодку. Пані Любов пропрацювала на копальні 11 років. Тепер там має роботу її син. Жінка не бачить майбутнього Червонограду без шахтарського ремесла. Люди не будуть мати де піти на роботу. Одні ті шахти туди її виручали. То я розумію, може вони себе не оправдують, але треба подумати за людей. Червоноград – це один із центрів видобування вугілля на заході України. У цій громаді є кілька шахт. Вони входять до найменшого у державі Львівсько-Волинського вугільного басейну. На території нашої громади розташовано 5 шахт. Одна шахта в сусідній громаді, а також ще є шахти, які закрилися попередньо, зокрема перша Великомостівська. Великомостівську копальню саме ліквідовують. Частину колективу перевели на інші шахти. Дехто з працівників вийшов на пенсію. Копальня потрапила до проєкту справедливої трансформації вугільних регіонів. Україна реалізовує його навіть попри повномасштабну війну Росії. Це насамперед підготовка території до того моменту, коли відбудуться структурні зміни, зокрема закриття більшої кількості шахт і для того, щоб ми були готовими для прийняття нових цікавих бізнесових ідей, інвестицій, інновацій, і територія могла жити, коли буде відмова від викопного палива. Вуглевидобуток у цій громаді – це 6 тисяч шахтарів, а ще чверть доходів бюджету. Але водночас це й чимало невирішених проблем – борги, занедбані й забруднені території. У Червоноградській громаді багато планів. Шукають альтернативу шахтарському промислу. Серед ідей – будівництво індустріального парку, а ще у місті прагнуть спорудити сонячні електростанції та накопичувачі енергії. Громада хоче стати одним із центрів чистої зеленої енергетики. А досвід трансформації шахтарських країв Україна переймає в Німеччини. Ще у 1950-х у цій державі було 600 тисяч шахтарів. Видобуток зосереджувався у Рурському вугільному басейні. Тепер копалень там немає взагалі. Ми намагаємося вивчити німецький досвід, а потім подивитися, що ми можемо адаптувати до українських умов. Країни дуже різні, але є й спільні знаменники. У Німеччині процес справедливого переходу розпочався вже кілька десятиліть тому, тож це справді довготривалий процес. Але ми бачимо позитивні результати. Наприклад, у західних регіонах Німеччини, історично-вугільних регіонах, занедбані вугільні шахти були перетворені на культурні центри. Туристичні центри трансформувалися в центри міст. Ми також бачили, що там були великі інфраструктурні проекти, які принесли нові робочі місця, наприклад, у сфері послуг. Видобуток вугілля в Україні останні 10 років переживає кризу. Частина шахт ще з 2014 року в російській окупації. А з повномасштабним вторгненням багато копалень опинилися на лінії фронту чи під постійними обстрілами. Зокрема, підприємства найбільшого в державі – Донецького вугільного басейну. Тому про трансформацію цих регіонів поки неможливо навіть і говорити. Україна взяла курс на відмову від використання вугілля для виробництва світла. На державних теплових станціях це мають зробити до 2035 року, а от на приватних – трохи пізніше, до 2040-го. І змінювати плани український уряд не хоче. Ми активно працюємо, в тому числі з всіма енергетичними компаніями, з урядом, з РНБО, щодо пошуку шляхів заміни тих або перепрофілювання, скажімо так, тих об'єктів генерації, які досі використовують вугілля, на інші види палива. І я думаю, що до 2035 року в нас ще є достатньо часу, щоб ці плани реалізувати. У шахтарських профспілках такі плани уряду нещівно критикують, вимагають більше уваги до галузі. Ситуація в Європі зовсім інша, ніж в Україні. В Європі дуже давно вкладали великі кошти в зелену енергетику. І це все збалансовано. В Україні в стані війни і при обмежених можливостях постачати вугілля за кордону, якщо в 2023 році передбачалося виділити кошти з державного бюджету майже 2 мільярди
Це все йшло на підтримку вугільної галузі. То вже в 24-му році заплановано всього 200 мільйонів. Поступово готуються до повної відмови від вугілля і власники теплових станцій, як приватних, так і державних. Скажімо, Центренерго вивчає можливості замінити вугілля на біопаливо. У цьому є перспектива, підтверджує і компанія-операторка української енергомережі. Нам потрібно в системі сумарно близько 1,1 гігаватт нових ТЕС на біогазі, біопаливі. Близько 1,4 гігаватта високоманеврових потужностей на природному газі. Мінімум 0,8 гігаватта систем накопичення енергії, які можуть видавати збережену енергію протягом 2-4 годин, тим самим додатково підтримуючи безпечну роботу енергосистеми в періоди ранкового та вечірнього максимумів споживання. Але такі плани дорого коштують. Україна потребує 6 мільярдів доларів інвестицій упродовж наступних 10 років. Я думаю, що може трапитись так, що ми відмовимось від вугілля значно раніше. Чому? Тому що останніх інтенсивних атак російських ракет, дронів на генерацію великою мірою сфокусовані якраз на тій генерації, яка використовує вугілля. Кількість уражених об'єктів, вона вже починає бути схожою на минулу зиму. Суцільне згарище, завали і жодного живого місця. Так тепер виглядає одна з українських теплових станцій. По ній прилетіло кілька разів. Оце все горіло. Оператори знаходились саме тут. Масована російська атака завдала значної шкоди тепловій енергетиці. Приватна компанія ДТЕК втратила 80% генерувальних потужностей. Пошкоджено чи зруйновано 5 із 6 теплових станцій. Втрати державного Центренерго схожі – 85% потужностей, але це загалом з 2014 року. І це породило важливу дискусію, а чи потрібно Україні відновлювати ці ТЕС? Перед державою постав непростий вибір, бо близько чверті від усієї електроенергії в державі виробляли саме вугільні станції. І їхню частку тепер треба замінити. Останні удари були дуже потужними, вони були найбільш масштабними за наслідками, аніж ті, що ми бачили у 2022 році. Я вважаю, що десь половина теплової генерації, яка була у нас станом до обстрілів, тобто на кінець зими, я думаю, що вона пошкоджена. Частка теплової генерації у нас знизиться радикально, навіть якщо не буде у нас подальших ніяких обстрілів. Яке паливо може стати альтернативою вугілля? У найближчій перспективі уряд планує залучити до виробництва світла малі газові. Установка. Їх важко назвати екологічними. Утім, коли на кону виживання країни, варіантів для дій небагато. Мала генерація дозволить вирішити кілька проблем. Вона стане важчою ціллю для російських ракет, допоможе уникнути масових відключень світла і, що теж важливо, балансувати систему. Тобто за потреби відносно швидко збільшувати чи зменшувати виробництво електроенергії. Утім, довготривалий план держави залишається незмінним. Це повна декарбонізація. Енергетичний мікс України і так непоганий на тлі інших європейських держав. Частка чистої енергії у нас понад 70%. Це і атомні станції, і ГЕС, і джерела відновлюваної енергії. Наприклад, ця цифра в Італії удвічі менша, лише 35%. Але проблема в іншому. Українські теплові електростанції надто старі і надзвичайно шкодять довкіллю. За показниками викидів Україна входить до десятки найбільших забруднювачок Європи. І це має наслідки. Якщо дивитися на статистику викидів СО2, тобто всіх шкідливих пилу, шкідливих речовин, наші вугільні електростанції найбрудніші в Європі. Ми також допомагали нашим фінським партнерам робити дослідження в 2021 році про конкретний вплив на здоров'я населення від викидів. І результати показують, що через роботу наших застарілих вугільних електростанцій, немодернізованих, результатом було додаткові 5 тисяч смертей в Україні і в прилеглих наших сусідніх країнах саме від вугільної генерації. Особливо активно енергетичний мікс України почав зазнавати змін з 2018 року. Частка вугілля падала, натомість атомні, гідро та сонячні станції почали нарощувати виробництво. Але процес зростання потужностей відновлюваних джерел енергії загальмувало повномасштабне російське вторгнення. Бо головні потужності, наприклад, сонячних та вітрових станцій були на півдні України. А там відбувалися чи тривають тепер активні бойові дії. Ми взяли такий тренд на розвиток сонячної енергії, вітрової, біоенергетики.
то без балансуючих потужностей це робити неможливо. А вугільна генерація саме є балансуючою. Поступово буде витіснятися як відновлювальним джерелам енергії, так і саме в якості балансуючих може грати роль, наприклад, системи накопичення енергії, тобто великі акумулятори. Україна навіть у час повномасштабної війни з Росією підтримує світовий тренд з декарбонізації енергетики, що є цілком реальною ціллю для нашої держави. Крім того, у такій непростій справі Україна може брати приклад із найближчих сусідів. Скажімо, наприкінці березня в Словаччині припинила роботу остання вугільно-теплова станція. Ера твердого палива для виробництва світла там припинилася, що, безумовно, чекає і на Україну. Сергій Барбу, 5 канал.